У Хмельницькому попрощалися з військовослужбовцем, який добровольцем пішов на фронт. Досягли компромісу. Між частиною мешканців багатоквартирних будинків Хмельницького та релігійною громадою виник конфлікт. Як сторони дійшли згоди? Підрізала волосся на благодійність. 10-річна жителька Волочиська пожертвувала власним волоссям, аби допомогти осиротілій дівчинці. У Хмельницькому попрощалися із 34-річним військовослужбовцем, молодшим сержантом Олександром Яценко, котрий з 2014 року брав участь в АТО ООС та з початку повномасштабного вторгнення на війну пішов добровольцем, розповіла дружина загиблого Світлана Яценко. Ми не хмельничани, ми з Луганська. І в 2014 году, коли це все тільки почалося, він пішов добровольцем. І я його дуже просила не йти, а він сказав, я говорю, пусть хтось йде другий, не ти, а він сказав, а якщо всі так будуть говорити, хтось другий, а не я. І пішов захищати свій дом, своїх рідних, свою Україну. Разом Олександр та Світлана були 13 років, одружилися у 2015-му, каже жінка. Він був особливим, він завжди хотів виділятися, він завжди говорив, не хочу бути таким, як всі. Він був настоящим патріотом, він завжди жив для людей, не для себе, ніколи ні для кого нічого не жалів. Для своєї сім'ї. Сім'я для нього була важливіше всіх. Взагалі він був добрим, відзивчивим, веселим. Він був кращим. Таких, як він, просто більше немає. Я з ним була дуже щаслива, і я його дуже люблю. Поховали загиблого військовослужбовця на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Станом на 16 вересня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 54 тисячі 50 російських військових. Противник втратив 2199 танків та 4690 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1302 артилерійські системи, 312 реактивних систем залпового вогню та 168 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 250 літаків, 908 безпілотних літальних апаратів та 216 гелікоптерів, автомобільної техніки та автоцистерн – 3550 одиниць, спеціальної техніки – 121 одиниця. За 205 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів, збито 233 крилаті ракети. У Хмельницькому соборі архістратига Божого Михаїла будують парадний вхід. З іншого боку, будівельники, каже мешканка будинку Наталія, перекрили проїзд та прохід, і це створює незручності. Проти батюшки, проти церкви я нічого не маю. Ну то, що немає як під'їхати під під'їзд, навіть, тому що вечором машини під'їжджають, ні задом не здати, ні передом. А якщо в цю минуту скора, чи не дай Бог пожар. Ще один мешканець цього ж 200-квартирного будинку на Шухевича 4, який не захотів називатися, каже, проїхати на подвір'я своєю автівкою іншою дорогою не може. Виїжджаю звідси, тут робили якусь, вішали бандер рекламний. Я не міг виїхати, мені треба об'їжджати весь дом. Не знаю, як так дозволили взагалі, і куди це дивляться, що просто от захотіли собі построїти. Можна було на дорозі построїти, що мало тої церкви. Ти ж дивіться, яке здорове приміщення. Настоятель собору каже, приміщення, де зараз правлять богослужіння, замале, щоб вмістити прихожан. Особливо на свята, тому облаштовують більше на другому поверсі, і до нього потрібен хід. Є паспорт об'єкту, тут все можна почитати, чітко написано, що це за будівництво. Дозвіл на будівельні роботи виданий 22 березня цього року. Плани були вже давно, ще з 2000-х років. Просто не було можливостей. Мешканець будинку каже, він та частина сусідів протестували проти перекриття дороги, викликали поліцію, вимагали не продовжувати будівництво. Всі йдуть сюди. Під цей дом. Тут дуже був великий потік, поки не закрили. Ми тут живемо всі, наші батьки цей дом строїли, ця дорога завжди була, 20 років я вже тут живу. Треба було вийти до людей і об'яснити йому, що люди добрі, я там роблю, що там, чи дзвіницю, чи що, потерпіть там місяць чи два, але не два роки. Мешканець будинку Віктор Кліщ каже, чому, на його думку, розгорівся конфлікт. Проблема комунікації. Всі дозволи на будівництво є.
Священик каже, коли нема богослужінь, працює в соборі мулярем, теслею, сам замішує цемент, власноруч кладе цеглу, штукатурить, аби пришвидшити процес, тому часу на комунікацію немає. Каже, його підрядники, архітектори та представників ближнього до собору будинку запрошували на розмову в міську раду. Заступник міського голови Микола Ваврищук розповідає, спільно дійшли згоди. Прийняли рішення, що до 20 листопада релігійна громада проведе всі необхідні будівельні роботи, розгородить проїзд, і люди зможуть користуватися як проходом, так і проїздом. Всі сторони, в принципі, погодилися, всіх це влаштувало. Усе ж будівництво, згідно з технічним паспортом, має завершитися в березні 2024 року. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Цей будинок у центрі міста збудований 60 років тому, розповідає його мешканка Тетяна Лукіна. Жінка каже, у будинку є проблеми з електропроводкою. У нас проводка дуже стара, щітки в аварійному стані. Ми неодноразово викликали і з електропідстанції, і вже зверталися. Електрик прийшов, щось трошки підкрутив, але з жахом, чесно кажучи, чекаємо, що якщо буде дійсно холодно, народ почне вмикати більше опалювальних пристроїв, можуть бути проблеми серйозні. Більше 50% будинків міста мають застарілу проводку, розповідає директор департаменту розподільчих мереж акціонерного товариства «Хмельницькобленерго» Андрій Чайка. За його словами, дозволену потужність для квартир цих будинків збільшили від 3 до 5 кВт. Маленькі пошкодження всередині будинку, які переростають в більші, відповідно йде пошкодження мережі до трансформаторної підстанції, і воно виникає, призводить до великих перерв в електропостачанні. Марія Іванівна розповідає, живе у цьому будинку, відколи його побудували. Каже, у неї в квартирі тепло, обігрівач не використовує. Якщо проводка поміняна, нова, то проблем немає. Ну, хазяїн кожний, він по-своєму знає, він не буде вмикати, тому що воно виб'є, вимикне і все таке. Під час використання електрообігрівачів у квартирі, розповідає кандидат технічних наук Олександр Шпак, потрібно зважати на дозволену потужність для вашого житла. В нових будинках, скажімо, трьохкімнатна квартира до 95 метрів – 6,5 кВт. В старих будинках, значить, норми були нижчі – 4 кВт нагрівач. Якщо ви включите праску, праска – 2 кВт. Значить, електрочайник теж менше кВт не буває. Мікрохвильовка – кВт. Порушення норм може призвести до електричних збоїв та пожежі, каже Олександр Шпак. У вас може вибити автомат або перегоріти запобіжник, може виникнути перекос фаз на вашому, значить, у вашій мережі. В розетках появиться не 220 вольт, а 380. І це може привести і до враження, значить, мешканців електричним струмом. Внутрішньобудинкові мережі, за словами Андрія Чайки, обслуговують ОСББ та комунальні підприємства. Технічний стан обслуговування лягає на власників і внутрішньобудинкових мереж, і відповідно квартир. Як розповів Андрій Чайка, години максимального навантаження на мережу – з 17.30 до 21.30 ввечері та з 8.30 до 10.30 вранці. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Безкоштовні курси з оволодіння вогнепальною зброєю проводять у добровольчому формуванні територіальної громади міста Хмельницького «Авангард». Ти береш викрутку, прижимаєш защолку і докручуєш так. Автомат вперше розібрала на цих заняттях, розповідає Леся Сідова. Про спецкурс дізналася від чоловіка, який проходить службу в Збройних силах України, каже жінка. Це сьогодні третє заняття, ми проходили вже перший розбір автомата, вчора в нас була медична підготовка. Сьогодні в нас буде тактика. Зараз такий стан у нас в країні, що треба бути підготовленим. Потрібно мати хоча б якісь мінімальні навики, які могли б, можливо, хоч якось допомогти нам. Володимир Бойко працює в ІТ-сфері. Чоловік каже, набридло бути безучасним спостерігачем. Задовбало всі новини дивитися, блін, захотіть. Якщо що, захотілося хоча б, щоб навчили, хоча б як автомата в руках тримати. Ну, хоча б якось, щоб корисним бути. За словами інструктора добровольчого формування Хмельницької територіальної громади Олександра Михайлова, курс розрахований на 5 днів, по 3 години кожен. Заняття починається о 9 ранку. Група мінімум 10 чоловік, груп 20, 10-15 чоловік. Зазвичай людина не тримала в руках зброю, особливо автомат. Так як вона тут потренується 3 дні з автоматом, вона буде знати, як з ним управлятися. Саме головне, що ми вчимо, це техніка безпеки. Тобто вона отримує основи поводження, безпекові основи.
засоби поводження зі зброєю автоматично. Після занять у людей виникає звикання до зброї, розповідає Олександр Михайлов. В людини з'являється відчуття, що зброя – це теж не так страшно, це якби привикання до неї. Правильні стійки, правильне пересування, робота в групах, основні поняття, що повинно підбоєць робити в підрозділі. Все, що ми вчимо наших бійців, наших рот, ми навчаємо і цивільних. З цивільними займаються впродовж 3 місяців, говорить командир добровольчого формування територіальної громади міста Хмельницького «Авангард» Сергій Вавренчук. Це люди приходять, які бажають навчитися медицині тактичній, навчитися носіння, володіння зброї, тактичному володінню зброї. Одне з основних завдань – залишається підготовка громадян до служби в Збройних силах України, говорить Сергій Вавренчук. На сьогоднішній день більше 90 чоловік у нас вже заключили контракти і працюють Збройними силами України. Крім цього, різні напрямки роботи – це несення служби для підтримання громадського порядку. За словами Сергія Вавренчука, крім володіння вогнепальною зброєю, за 5 днів навчання люди отримують навички з тактичної медицини. Добровольче формування сформоване 26 лютого 2022 року. За цей період часу в «Авангарді» військову підготовку пройшли 500 добровольців, говорить Сергій Вавренчук. З початку лютого місяця бійці і волонтери добровольчого формування відремонтували і передали на потреби ЗСУ 35 автомобілів. Впродовж тижня на фронт передадуть ще 4 автівки. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Я хотіла допомогти хоча б одній дитині прожити ще один день. Зараз у 10-річної Віки коротке каре, з яким, каже дівчинка, їй легше на голову. До стрижки в неї було волосся нижче пояса, яке ростили з року життя, каже мама Катерина. Підстригтися Вікторія хотіла й раніше, але не знала, куди подіти своє довге волосся. В травні з мамою в соціальних мережах натрапили на історію дівчинки з Вугледара, що втратила обох батьків та сама отримала важкі поранення. Дівчинку було звати Вероніка, десь 12 років. Близько було в той момент, я вирішила обрізати волосся. Я побачила в інтернеті, як одна дівчинка зрізала своє волосся і віддала хлопчику на лікування. У нього був рак. Я теж захотіла так зробити. В їхній родині, розповідає мама Катерина, дівчатам волосся було прийнято ростити. Тому за довгою косою Віки доглядали і розпрощатися з нею було нелегко. Але це... Перший такий вчинок дитячий, перша свідома така реакція на це все, я не могла не підтримати, так само тату, тата нам прийшлося вмовляти трошки більше, але нічого. Після того, як обрізали, місяць довелося чекати, коли у Волочиськ приїдуть купити волосся. 700 гривень із суми Віка віддала на Збройні сили України, адже її тато нині також захищає нашу країну. Решту суми – 2500 12-річній Вероніці – хочуть віддати особисто. Волонтери допомогли нам знайти її. Нещодавно буквально зв'язалися з нами, перекинули нам декілька фото, відео було знято вже тепер, де дівчинка. Вона вже зараз не в лікарні, вона зараз в дитячий будинок сімейного типу. Наші волонтери пробують зв'язатися, пробують через лікаря, який лікував, знайти зв'язок з тією сім'єю чи саме з дівчинкою, щоб далі передати ці кошти. Зараз Віка мріє знову відростити таке ж довге волосся, аби потім пожертвувати на благодійність. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.